І на продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Сьогодні говоримо про мистецтво. В нашій студії Ілля Заболотний, він куратор виставки «Порушники будуть виявлені» від Британської ради, та Аліша Фарнан, художниця із Шотландії. Вітаю наших гостей. Давайте розпочнемо з вас, Ілля. Розповідайте, що це за виставка, що це за проєкт, яка ідея і як вона з'явилася? Вітаю. Ми зараз в Дніпрі, і не одні. З нами приїхали 10 міжнародних учасників нашої виставки. Виставки, яка називається «Порушників буде виявлено». Такий знак питання. Це проєкт Британської ради, який ми реалізуємо тут в Дніпрі зараз з нашими партнерами галереї «Артсвіт», «Геокультура медіальна» та «Центром сучасної культури в Дніпрі». І ця виставка, вона надзвичайно цікава, тому що ця виставка є результатом річної програми резиденції, коли українські митці були на резиденціях в Шотландії, досліджували Велику Британію, а митці з Великої Британії були в різних містах України. Цілий рік? Ні, це протягом року. Кожен з резидентів був близько 45 днів, десь півтора місяці у кожному з міст. І це була така надзвичайно активний період того, як вони досліджували, взаємодіяли з локальним контекстом. І взагалі віднаходили те і помічали те, що ми, як люди, які живемо, наприклад, в цьому місті, ніколи б не помітили. Ніколи б не помітили як щось важливе або як щось унікальне. І саме для цього, для цього діалогу та відкриття, ми взагалі робимо ці резиденції. І зараз, 13 березня, ще буде це відкриття на двох локаціях – в Артсвіті та в центрі. І нам також дуже важливо, що центр сучасної культури ще не відкритий. Він тільки-но народжується. І нам дуже приємно, що ми в цьому нульовому циклі досліджуємо цей простір, і що всі роботи всіх художників, вони будуть вписані у простір цього прекрасної будівлі. Тобто показати різницю, які різні люди, які різні міста, будівлі, я не знаю, архітектура, щоб показати різницю. Або відшукати щось спільне все ж таки через різницю. Я думаю, що взагалі, як резиденції, як і взагалі робота художників, це більше питання, більше зрозуміти себе. А це вже можна робити і через різниці, і через те, що поєднує, і через деякі приховані смисли, жести, контексти. Тобто, наприклад, Аліша, наша гостя з Шотландії, вона була на резиденції в Дніпрі, вона досліджувала Палац культури. Тобто це частина її великого проєкту. І для неї це було надзвичайно цікаво взагалі побачити, як ці social spaces або якби місця соціальної архітектури працюють в Шотландії, де вона якби живе, як вони функціонують та існують в Україні. І зачасту в Україні, наприклад, Палац культури – це є будівлі або якби інституції ще радянського часу. І для неї це дуже помітно, як ці будівлі, як вони зараз знаходяться на зламі часів. Тобто вони з іншої ідеологічної епохи, з іншим ідеологічним посилом, і зараз вони якби в такому мають вписатися, деякі з них руйнуються, деякі з них. Тобто це вони якби самі собою, самі своїм присутністю в місті, в соціумі, вони ставлять це питання взагалі, що є цим от містом, місцем, що може об'єднати або роз'єднати, або взагалі навпаки викликати якусь емоцію або ніякої емоції. Ви сказали про назву. Вона зі знаком питання також. Яких порушників ви шукаєте? Порушники будуть виявлені. Насправді, я є співкуратором цієї виставки, також з моєю колегою Анастасією Хлистовою, яка була на резиденції якраз в Шотландії. І ми, коли працювали, коли ми збирали взагалі доробки всіх художників і спілкувалися зі всіма художниками, ми помітили, що у всіх роботах, у всіх взагалі ідеях художників є оце опрацювання деякої невидимої напруги того, що система координат світу, вона змінюється, вона постійно в якомусь русі, і тому ці постійна апеляція до якихось правил, які мають все якби прирівняти або підвести знову до порядку, насправді воно вже не працює. Воно ставиться під питання. І тому ми зробили таке тривожне, риторичне питання, винесли в назву цієї виставки, яке в деяким такій абсурдистській дещо манері, вона взагалі підважує якраз те, що ви спитали. Які порушники?
ким будуть виявлені, виявлені щодо яких правил. Угу. Тобто, коли все якби міксується... Ну, можливо, їх і немає зовсім, можливо, і відповідь немає, ви так. маєте сам собі давати, так? Як, саме можливо, так. глядач або учасник, так? Так, саме так. Але візуальним тригером, ну, що стосовно постеру нашої виставки, було те, що насправді в Великобританії є ціла культура таких заборон, або якби табличок з заборонами, тобто, що можна робити, що не можна робити, і вони надзвичайно лаконічно точні. І також, але насправді в сучасному світі це виглядає абсурдно, тому що дуже часто це або якісь вже застарілі якби інструкції сюди ходи, сюди не ходи, або так роби. А і вони виглядають як надзвичайно дещо, що взагалі підважує цю якби систему координат. Питання ще одне. А як вона обирала місто? За власним бажанням? Чи їй дали Дніпро вже за розпорядженням? I'm interested in industrial and cultural heritage, so Dnipro was a good fit. So it's interesting to be somewhere where that's still active, because it isn't at home. Ну, я була надзвичайно зацікавлена і цікавлюсь взагалі таким поєднанням культури, індустрії. Тому, наприклад, я побачила, що в Дніпрі є надзвичайно така мікс індустрії, це і виробництва сталі, це і космічна індустрія, це і палаци культури. І це надзвичайно корелює з тим, де я виросла, в Шотландії, де насправді також було розквіт індустрії, стало виробництво до 80-х років, коли парламент Маргарет Тетчер закрив ці заводи. І тому ці теми, вони надзвичайно актуальні для мене, для мого погляду. Угу. Тобто ви побачили тут розквіт, індустріальний такий розквіт, розвиток промисловості у нашому місті, чи ні? Це якби живий процес, тому що деякі заводи, вони виглядять як ті, що занепадають, деякі видно, що в них вливають нові кошти, вони розвиваються, наприклад, Інтерпайп. І це дуже корелює, знову ж таки, ну, з тим, що я бачу там за кордоном. Тому мені здається, що це живий процес. Є якісь порівняння? Ну, в мене виникають такі порівняння. О, це місто схоже на ось це. Where it doesn't feel too rushed like in London, and people have the opportunity to enjoy things like a nice coffee or a walk in the park. I would say it's quite like Glasgow. В Україні я була також в Києві та Харкові. Мені здається, що ці міста все ж таки різні між собою. Можливо, Харків дещо нагадує мені Дніпро, але найбільше мені здається, що у Дніпрі з Дніпром я бачу паралель з Глазго, з містом, в якому я народилась, оскільки через індустрії, які ж таку індустріальне якби надбання, спадщину Глазго, через те, що і в Глазго, і в Дніпрі не такі високі будинки. І взагалі, наприклад, на контрасті з тим же Лондоном, і в Глазго, і в Дніпрі, здається, що у людей є час неспішно випити кави, пройтись парком. Це не місце, де ти в постійному шаленому ритмі. Так. А розкажіть, будь ласка, як відбувався творчий процес? Some places I hear I will speak to people using the conversation part of Google Translate. So I'll have full conversations with people about why I'm interested in the building, what do they think about the building, what's the history of it, they'll give me a tour. Or sometimes I will just do it alone and I don't need to speak to anybody. It's the same as when I'm at home, I speak to people to let them know what I'm interested in, and then they can decide whether they think they want me to take pictures or not. Насправді мікс, деколи я просто проходжу, гуляю вулицями, і, наприклад, в Дніпрі я деяку частину моїх досліджень я проводила за допомогою додатку Google Translate, та його частини, коли ти набираєш текст, він промовляє іншою мовою, і тоді я підходила до людей, через додаток повідомляла їм, чому я зацікавлений в цій будівлі, чи можу я тут пофотографувати, і ми таким чином, дивним чином, але спілкувалися. Іноді мені не потрібно говорити з людьми, я просто ходжу, помічаю цікаві мені об'єкти, фотографую їх, досліджую, і насправді у себе вдома я працюю дещо схожим чином, але
перший тригер, то, звичайно, я звертаюся до людей, говорю з ними, якби досліджую через них. Ну і давайте трошки про фокус робіт. Ви сказали, що це палаци культури, так? Що вразило, що запам'яталося. Ну, я не можу спитати, які найкращі у нашому місті, але ж, можливо, якісь враження є в неї особисті. The two that really stick out for me would be the Palace of Metallurgy across the river. The decor of that is gorgeous. It's very 1960s. It made me think of the film director Stanley Kubrick, and it was very well kept and it felt very grand. And then in comparison, there's the Palace of Lenin, which is the one that is currently being renovated and turned into offices. I think there's quite an interesting contrast between the two of those. So those were the two that I was most interested in because they showed regeneration of the buildings and repurposing and also a kind of similar usage as well. But yeah, those two were the most interesting for me. Взагалі два об'єкти, які одразу так виринають в моїй пам'яті. Перший – це Палац металургів. Мені він надзвичайно сподобався, він величезний, особливо його фасад, який фасад 60-х років, який за своїм відчуттям мені дещо нагадує доробок Стенлі Кубріка. А другий – це Палац Ілліча, який, як я знаю, зараз знаходиться в процесі регенерації будівництва. І взагалі це якби підважує те, що мене цікавить, як взагалі ці об'єкти, як вони видозмінюються, як вони підлаштовуються під час або час підлаштовується під них. Ну і маємо завершувати. Давайте на завершення про інші роботи. На яку тему, наприклад, інші учасники спостерігали інші міста, як я розумію, так? Або схожі теми? Взагалі, надзвичайно, всі наші учасники, як і українські, так і британські, вони, в них таких ряд тем, але це як і теми, наприклад, невидимого напруження, прихованої агресії в суспільстві, підваженої і взагалі під питанням, переформатуванням сфери публічного та інтимного, персонального. Це спілкування з людьми потрібно, так? Так. Угу. Потім, наприклад, наша резидентка Джоселін Макгрегор, яка була в Харкові і працювала з музеєм природи, вона зробила надзвичайно цікавий такий гібридний мікс інсталяцію, де вона буквально розмиває рамки, і ти не можеш зрозуміти, де є речі якби тілесні, які безпосередньо, як тобі дають відчуття якби тілесного досвіду, і є які такі синтетичні, вироблені. І, наприклад, в неї там в частині інсталяції це дивним чином завернута змія. Але якщо придивитися, то видно, що ти помічаєш, що вона це насправді простий садовий шланг, який розмальований. І це надзвичайно цікаво, якби як в комплексі працює на цей якби синтетичний образ нашого світу, де всі рамки вони рухомі. Це цікаво. У нас самих багато питань до себе зараз. Так. Коли виставка, можна буде побачити роботи Аліші також? Виставка відкривається 13 березня. О 7 годині вечора вона відкривається в галереї «Артсвіт», а о 8 відкривається у Центрі сучасної культури в Дніпрі. Так, і це буде один день. Так. І вхід вільний. Вільний. Можна побачити усім бажаючим. І роботи також наші. Так, звичайно. А скільки? Одна, дві, скільки робіт? Поверх. Ага, так, зрозуміли. Дякую вам. На сьогодні будемо завершувати. Дуже приємно було. І все ж таки маємо шукати відповіді. Я вам бажаю, щоб їх знайшли. І ви, і ми також, як глядачі. Дякуємо. Дякуємо за участь. Thank you. І ще раз дякую за розмову і нашим глядачам. Нагадаю, у студії були Ілля Заболотний, куратор виставки «Порушники будуть виявлені» від Британської ради, та Аліша Фернан, художниця із Шотландії. Відкриття виставки вже 13 березня. Не пропустіть. Я з вами прощаюся. До зустрічі на 9 каналі.